Елеонор Портер, Поліанна, розділ 22, проповіді та ящик на дрова. Того полудня, коли Поліанна розповідала Джону Пентону про Джиммі Біна, преподобний Пол Форд піднявся на пагорб і заглибився у пентонський ліс, сподіваючись у красі Божого творіння знайти умиротворення тривожній душі, яка боліла через його дітей. Серце отця Форда справді мало чого страждати. Вже цілий рік день у день стосунки між його парафіянами дедалі гіршали. І як би він не ліз зі шкіри, нічого не мінялося. Що він тільки не робив, і сперечався, і картав, і переконував, і палко та ревно молився. А доходило все до того, що в парафії панували заздрощі, скандали й колотнеча. Сьогодні він опустив руки і визнав, що всі його зусилля пішли на нівець. Погасли останні іскри надії. Двоє його деяконів зчинили сварку через якісь дрониці і непорозуміння. Три найактивніші дами із жіночої допомоги вийшли з неї через ще один спалах пліток, які були роздмухані плескатими язиками у пожираюче полум'я скандалу. Церковний хор розділився на дві ворогуючі групи, які не могли поділити сольні партії. Члени товариства доброчесних християн поводилися зовсім недоброчесно, весь час тратячи на угамування двох працівників. Недільна школа, яка відмовилася від свого наставника і двох вчителів, стала останньою краплею, яка й привела виснаженого священника під тінь могутнього лісу для роздумів і молитви. Під зеленим навісом дерев преподобний Пол Форд намагався збагнути справжній стан речей. На його думку, церкву накрила криза. Баритися не можна було. Потрібно негайно щось робити, адже криза вразила усі відділи служіння. Парафіяни дедалі рідше з'являлися на недільних службах, нехтували щотижневі молитовні зустрічі, місіонерські чаювання та суспільна робота більше не підтримувалися. Щоправда, жменька добросовісних працівників залишилася. Вони вірили, що потрібно нести свій хрест до кінця і раділи, що не такі, як інші, котрі критикують одновірців і розпускають язики. Тепер він ще більше розумів, що може підірватися авторитет не тільки його як Божого слуги, але й церкви, містечка і навіть всього християнства. Потрібно було щось робити. Але що? Служитель помалу витягнув записи недільної проповіді. Задумався над ними. Його вуста потоншали і стали суворіші. Тоді він почав голосно і палко читати вірші, з яких мала складатися проповідь. «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте царство небесне, бо й самі ви не входите ані тих, хто хоче увійти, не пускаєте». Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте, і на показ молитесь довго, через те осуд тяжкий ви приймете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, із ганусу і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Це мало бути гірке напучування. Серед зелених лісових просторів жорстко й осудливо лунав глибокий голос служителя. Здавалось, навіть птахи та білки стихли в благоговінні. Пол Форд подумки прикидав, наскільки переконливо звучатиме в неділю його напутлива проповідь у стінах церкви. Як вплине вона на парафіян? Так, це були його парафіяни. Чи вистачить йому мужності звернутися до них із такими словами?
Чи посміє він кинути в їхні обличчя такі звинувачування? Ці тексти з Євангелії самі по собі звучали осудливо, навіть без його подальшої промови. Він не переставав молитися, благати Бога про його керівництво і допомогу. Палко молив, о, як щиро він молив у Бога, аби зробити правильний крок і подолати кризу. Та чи була ця проповідь правильним кроком? Священник помало згорнув свої записи і поклав у кишеню. Тоді гірко зітхнув, ледь не застогнавши, закрив обличчя руками і присів, обіпершись на дерево. Там його надибала Поліана, яка поверталася додому від містера Пентона. Скрикнувши, вона метнулася до нього. «Ой-ой, містере Форд, ви часом не зламали ноги чи ще щось?» Священник опустив руки і здивовано глянув на неї, намагаючись посміхнутися. «Ні, дитятко моє, я просто відпочиваю». «Добре», – видихнула дівчинка, відступивши назад. «Тоді все гаразд. Розумієте, одного разу я зустріла містера Пентона, який лежав із зламаною ногою. Але ж ви сидите?» «Так, сиджу». «Так що лікарі мені не допоможуть», – сказав він ледь не пошепки. Однак Поліана почула. Її обличчя перемінилося, а очі випромінювали ніжне співчуття. «Розумію. Вас, мабуть, щось сильно непокоїть. З моїм татусем таке частенько бувало. Напевне, це буває у всіх священників, адже у вас стільки клопотів». Преподобний Форд уважно глянув на неї. «Твій тато був священником?» «Так, сер. А ви хіба не знали? Я думала, про це всі знають. Він одружився на сестрі тітоньки Полі, тобто на моїй мамі». «Он воно як? Я й не знав. Я ж не так давно живу в цьому містечку, тому не знаю сімейних історій». «Так, сер. Тобто ні», – засміялася дівчинка. Священник, який все ще сидів під деревом, здавалося, забув про присутність Поліани. Він знову витягнув свої записи і розгорнув їх, але навіть не глянув на них. Його погляд був спрямований на листок, який лежав неподалік на землі. Він був пожовклий і мертвий. Поліана з сумом дивилася на священника. «Сьогодні гарний день», – почала вона, обнадіюючи його. Він промовчав. Тоді раптом глянув на малу і відказав: «Що? А, ну, так, дуже гарний день. І зовсім не холодно, хоча вже жовтень», – радісно підмітила вона. «Знаєте, у містера Пентона горить камін, але він каже, що йому зовсім не холодно. Він просто любить дивитися на вогонь. Мені також подобається дивитися на вогонь, а вам?» На цей раз відповіді не було. Поліана терпляче почекала, а потім знову запитала: «Вам подобається бути священником?» Містер Форд кинув на неї важкий погляд. «Подобається? Що за дивне питання? Чому ти питаєш? Просто у вас такий вигляд, ви нагадали мені татуся. Він також частенько так виглядав». «Справді?» – ввічливо перепитав священник, знову дивлячись на пожовтілий листок. «Так. І коли у нього було таке кисле обличчя, я запитувала, чи радий він, що є священником». Пол Форд сумно всміхнувся. «І що відповідав твій татусь?» «Звичайно, він завжди відповідав, що радий. А потім додавав, що ніколи б не був священником, коли б не радісні тексти в Біблії». «Які тексти?» Преподобний Пол Форд нарешті відірвав погляд від листка і витріщився на веселе личко Поліани. «Мій татусь сам їх так назвав», – засміялась вона. «В Біблії вони, звичайно, не так називаються. Знаєте, це тексти, які починаються: радійте, бо з вами Господь, звеселіться, покликуйте Богові голосом радости, ну і такі подібні.
Одного разу татусеві було геть погано, і він взявся підраховувати їх. Вийшло 800. Аж 800? А вже ж! Усі тексти велять нам радіти і веселитися. Ось чому він назвав їх радісними. Ох, протягнув священник. На його обличчі появився дивний вираз. Краєчком ока він глянув на свою недільну проповідь, яка починалася: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри! То значить, твоєму татусеві подобалися ці радісні тексти?» – прошепотів він. «Ще й як!» – рішуче кивнула вона головою. Потім він зізнався, що тільки-но йому спало на думку полічити їх, як одразу стало легше, адже сам Господь закликав радіти аж 800 разів. Значить, на те була його воля, аби ми раділи. Татусеві стало дуже соромно, що він так мало радіє. З тих пір ці тексти стали для нього втіхою. Наприклад, коли його спіткало нещастя, чи коли в жіночій допомозі виникли суперечки, тобто вони не могли дійти згоди. Спішно виправила себе дівчинка. Татусь сказав, що саме ці тексти спонукали його гратися в радість. Ми почали грати цю гру, коли мені прислали милиці. Без цих текстів він би ніколи не придумав її. «Що це за гра така?» – зацікавився священик. «Ну, це коли в усьому шукаєш те, чому можна було б порадіти. Як я сказала, все починалось із милиць». І вкотре Поліанна розповіла свою історію зі всіма подробицями. Ще ніхто не слухав її з такою увагою, розумінням і співчуттям. Прийшло трохи часу, і Пол Форд разом з Поліанною, тримаючись за руки, спускалися схилом пагорба. Личко дівчинки аж світилося від щастя. Поліанна любила оповідати, і тепер вона щебетала, не вгаваючи. Преподобний Пол хотів якомога більше знати про гру, про її татуся і про минуле життя дівчинки на далекому заході. Але біля підніжжя гори вони мусили попрощатися. Їхні шляхи розійшлися, і кожен рушив у свою сторону. Ввечері в своєму кабінеті священник замислився над записами, які лежали на столі. А під його рукою був чистий аркуш паперу, де мала з'явитися остаточна проповідь. Піднісши олівець над папером, він не міг написати й слова. Всі його думки витали далеко у західному містечку, де жив місіонер містер Віттер. Вбогий, немічний і заклопотаний він знаходив час, аби поринути в роздуми та вивчення святого письма і віднайти, скільки разів його Господь Творець звелів йому «Радій і веселися». Священник глибоко зітхнув. Він повернувся думками з далекого містечка і опинився в реальності, де розгублено вдивлявся в чистий аркуш, а потім написав. Євангелія від Матвія, глава 23, вірші 13, 14 і 23. І нетерпляче жбурнув олівець, потягнувся за часописом, який принесла його дружина. Пол Форд ліниво переглядав сторінки, параграфи, поки не натрапив на один уривочок, який привернув його увагу. Одного разу хлопчик, якого звали Том, відмовився принести матері дрова. Дізнавшись про такий непослух, батько підійшов до нього і сказав: «Томе, я знаю, що ти залюбки допоможеш мамі принести дрова». Так і сталося. Він мовчки пішов і приніс. Чому? А тому, що його мудрий батько допоміг йому зрозуміти, що чекає від нього синівського послуху і гідних вчинків. А якою була б поведінка хлопчика, коли б цей батько сказав йому так: «Томе, я чув, що ти не послухав маму вранці. Як тобі не стидно? Негайно йди і зроби те, що мав зробити. Сором та й годі!»
Запевняю вас, що цей ящик для дров і досі був би порожнім. Священник продовжував читати далі. Як чоловіки, так і жінки сьогодні потребують заохочення. Їхній добрий дух буде зміцнюватися, знаходячи схвалення, а слабкий зникне назавжди. Замість того, щоб докоряти, тикаючи на проступки, допоможіть їм зрозуміти і укріпити свої кращі сторони. Поступаючи так, ви заохотите всіх забути шкідливі звички. Покажіть їхнє справжнє «я», переконайте, що вони можуть бути кращими, справитися зі своїми вадами і перемогти. Не забувайте вплив навіть однієї сильної, щирої і жертовної людини – може бути рясним благословенням для цілого міста. Тільки така людина ладна вести за собою. Люди випромінюють те, що в їхніх думках і серцях. Серце, наділене любов'ю і турботою до ближнього, неодмінно захопить і притягне до себе інших. І навпаки, якщо людина похмура, вічно роздратована і вередлива, то ближні відплатять тим же і ще додадуть сповна. Бо коли ж ви повсюди шукаєте зло, очікуєте його, то не сумнівайтеся, воно не забариться. Шукаючи добра та милості, ви отримаєте його з надлишком. Скажіть сьогодні своїм синам, що знаєте, що вони хочуть наповнити домашній ящик найкращими дровами і побачите, з якою відданістю та спритністю вони візьмуться за діло. Чоловік поклав журнал і підняв голову. Вже за мить він звівся на ноги і почав міряти кроками кабінет. Туди-сюди, туди-сюди, глибоко зітхнувши, знову сів до столу. «Сила моя в Господі! Я зможу це зробити!» – м'яко промовив. «Я неодмінно скажу своїм синам, що знаю, що вони залюбки наповнять ящик дровами. Я дам їм роботу і буду намагатися вселити в них стільки радості й підбадьорення, що їм просто не захочеться заглядати в чужі ящики, та й не буде часу». Він взяв свою проповідь, розірвав її і кинув на підлогу. Тепер слова «Горе вам» лежали по один бік стільця, а книжники і фарисеї лицеміри – по інший. А на чистий гладенький аркуш лягли нові рядки, перекресливши вірші від Матвія. Наступної неділі проповідь преподобного Форда прозвучала, ніби ангельська сурма. Жоден чоловік, жінка чи дитина не залишилися байдужими. За основу був взятий один із 800 віршів радості, підказаних Поліанною. «Веселітесь у Господі й тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросерді».